Українські захисники знищили понад 700 російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу 13 броньованих машин. Стільки ж артилерійських систем та збили гелікоптер ворога. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на 17 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як 163 тисячі 320 російських окупантів. Ворог втратив 3506 танків і 6823 бойових броньованих машини. На 2552 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 504 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 265 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5401 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2145 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 258 одиниць. Дані уточнюються.